І що коли звір уже ослабне, почнеться акт справедливості, повернення в родну гавань, і там почнуть уже потім вирішати в повному сенсі слова. А Соловйов сидить і каже: Як ви можете радіти, що на рубльовці там люди страждають? Це ж наші. А вони ржуть. А я думаю, а ти що не розумієш? ви Више викормили їх. Буде посилення всього. Буде посилення на сам перед хаосу в Росії більшого цього бардаку, що буде працювати на нас. Вітаю з вами Ева на каналі Місіт. Вітаю, Ево. Рада бачити вас у своєму ефірі. Дуже багато запитів на те, щоб вас знову і знову запросити. Усі, хто дивилися наші попередні випуски з прогнозом на травень, дуже багато експертів мені сказали, і ви в тому числі, що щось дуже дуже цікаве, нестандартне буде в травні. А від вас прозвучала фраза, що травень буде вау. І вже травень у нас закінчився, і він справді був вау. Це вау, да, яке я не могла пояснити іншими словами. Для мене це було несподіване здивування. А, причому здивування, коли в тебе в бібліотеці немає чіткої відповіді радіти цьому, лякатися, чи... але потім проходив час і було зрозуміло, що для нас це вау, а для наших ворогів це О, ну, що це все-таки для нас позитив. Так? Я вважаю, що в травні у нас було три таких події, не дивлячись на те, що одна все-таки ключове. Перша подія, яка особисто для мене була здивуванням таким позитивним, це що наш президент прийняв участь, у G7. для мене це доказ того, що Україна рухається тим шляхом, де вона не просто індивід, а де вона той елемент, без якого вже не відбувається такі великі. Всесвітні події, я коли збираються до да, такого високого рівня ті, хто вирішують долю багатьох великої кількості людей і взагалі людства. Тому для мене це було дуже таким приємним. Здивуванням, тому що було дуже багато інформації, що коли вже залучають країну до таких зборів, на то воно G7, а не 17, 770 або ще щось. Да? І це також було визнання українців, і це було дуже приємно. Третя подія, да? про другу. третя подія, як на мене, це безпосередньо ці БПЛА в Москві. Тому що рік тому, коли ми їздили невеличкою групою в, в Бразилію, ми їздили навмисно для того, щоб би, умовно пошунтувати майбутнє, дізнатися, що ми можемо зараз зробити, як акумулювати енергію, що буде, які є, звичайно, все багато варіативне, але як нам налаштуватися на найкращі події. І там нам показали, що декілька переломних моментів тоді були вже зеки. Тоді для мене це було геть незрозуміло, яким чином зеки в цій війні, тому що вони будуть важливі, тому що на початку війни вагнери якби були. Частиною ніби цієї армії, і тільки після року подій вони почали відокремлюватися. І ми бачили, що там всередині почнуться якісь заворушки, і це навіть призведе до того, що не виключно, що ці окремі армії, ці окремі утворення. Я розумію, що це Кадирів. Я розумію, що це ЧВК Вагнер, можливо, ще якісь угрупування, можливо, ще там щось назріває. А ми бачили, що буде щось. Я так розумію, сьогодні що це легіон Росії Свободної Росії, буде формуватися визрівати, а що буде формуватися і визрівати білоруський таке угрупування грузинів і ще когось. І що, коли звір уже ослабне, з різних сторін почнеться. Акт справедливості Повернення в гавань, умовно, да? І що е, е, кульмінація, початком цього нового етапу е, війни, а буде, коли умовно е, Київ на Москву, да, полетіли на Київ, полетіли на Москву, е, влучили в нашу ОТЕ, е, ми в їх ТЕЦ, РЕС, Рес, ракета на ракету. Причому е, там я бачила якось дуже цікаво, що е, всім буде настільки зрозуміло, що питань не буде, е, за що і чому. І там почнуть уже потім вирішати в повному сенсі слова астановітись, перестаньте, ну тому що в їм прилітає. Це ми сьогодні боїмося, яка буде тв'ятка, да, тому що ми півтора роки, і вже в нас імунітет до цього є. А в них немає цього імунітету. Їм взагалі не зрозуміло, навіщо терпіти, що на нас зараз летить, і почнеться певне прозріння. І тому ми на своїх ресурсах вийшли і сказали, що Атланти пропонують нашим ворогам бажати або навіть їх проклинати, хто не може бажати прозрінням. І дехто вирішив, що прозріння і каяття це щось одне і те саме. Ні, прозріння почнеться з того. Того, що культ, який зараз очолює. Росію певну домовленість своїм народом створив, що ми вас там грабуємо, ресурси використовуємо для себе, робимо, що хочемо. Але взамін ми гарантуємо нашому народу. Ми гарантуємо нашій країні, що кордони на замку, що ми сама сильна держава, що ви в безпеці. Тобто вони обміняли це на безпеку. Тепер прозріння заключається в тому, що безпеки немає. Росіяни обмануті, все обкрадено. І як, і вони небезпеці. На цьому в них почнеться прозріння ось цієї брехні, яка і так її багато, але вони чомусь думають, що брешуть кому завгодно, але не їм піде е, агресія. ця агресія почне працювати на те, що почнуть зриватися ось ці е, інфотехнології. Які їм 9 років підкорку всовали, тому що піде праведна агресія, вони мають право сердитися, злитися, тому що їх дійсно дурять. І тому для мене оця подія останніх днів це було великою радістю, але очікуваною, тому що я про неї знала, але все одно транскрибація може бути іншою. Тобто, все одно ми припускаємо через себе. І мені здавалося тоді, рік тому назад, коли я виходила до своєї. Аудиторії про це казала, що це неможливо. Ну, рік тому назад це було неможливо. Ну, як це ми стріляємо по Кремлю? Ну, як це ми зараз на території Росії щось там будемо, окрім військових об'єктів. ще щось? А нам і не треба окрім військових об'єктів. Вони самі виставляють свою апаратуру, збивають налаштування, і самі це, саме це все летить на громадські об'єкти. Тому це перша і третя. А всередині, звичайно, це перетина російською частиною угрупувань, які себе позиціонують як визволителя армія Росії від путінської заснували осієї. І я бачу, що такі рейди будуть, і дай Боже, щоб вони були успішніші успішніші. успішніше. А ми бачили, що напевно вже таке робиться, а буде вербування великої кількості росіян. І я вам скажу, що там не обов'язково якась мотивація. Це знаєте, є є той, хто проти всіх. Ви подивіться, як вони там зараз Соловйов сидить і каже, як ви можете радіти, що на рубльовці, там, люди страждають, це ж наші, а вони ржуть, а я думаю, а ти що не розумієш, ви ще викормили їх. Ви самі викормили, ви давали їм м'ясо, а тепер їм без різниці, чи є це м'ясо. Вони будуть хотіти. Тому ми зараз дуже близенько десь до цих всіх подій, до яких Україна, до речі, не має ніякого відношення. Ми собі захищаємо свою територію, ми собі готуємося до контрнаступу, ми собі займаємося тим, чим займаємось, а тут щось відбувається. І я вже коли сканую, так, а що відчуває Лукашенко, а що відчуває Путін, а що відчуває Кадиров, а як грузини подивляються, да, а як Азібержан з цими з армянами, там вони ніби щось домовляються, а як куріли поглядають, а як сидить і вже не дихає Китай. Не ж і оце все отаке го і все, але і всі чекають, поки ми встромимо отого останнього, да як. А, Побідоносець в цього змія свою якусь останню да, частину. Він вже потім, як налетять гієни, вибачте, да, хоч все -все. можливо, це тактика, можливо, мені здається, що якби наші оці всі друзі були більш сміливішими, більш е, дієвими, то, можливо, вже б були в якомусь іншому місці. Але це певна ціна українського статусу. Але це певна ціна тої сили, яку демонструють українці, бо сьогодні на планеті не існує альтернативної сили, і тому задля того, щоб ми дійсно стали духовним лідером, задля того, щоб ми стали дійсно не просто активним, а центральним гравцем в геополітичних, економічних і інших майданчиках, ми мусимо це світу доказати. Тож, звичайно, хотілось би всім: давайте, брати та сестри. Але поки брати та сестри чекають, що українці якось там своїми руками жар цей розгребуть, то ми ж ми це робимо. Але це, це правильно, тому що це нас згуртовує, і це дає нам певний рівень поваги і того статусу, який ми мусимо мусимо просто зайняти не то, що ми там хочемо. Ми просто мусимо виконати свою місію. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований. Якщо травень у нас був вау, то в мене така підозра, що червень у нас буде супер вау. Я б хотіла послухати ваше бачення червня, що вам відомо, що ви просканували, можливо, щось таке, про що ніхто навіть не здогадується. А дивіться, Оксанд, ви мене попросили да, трішки зарані також це записати. Я сказала так, в цей мене не вистачило часу, тому прошу вибачення. Але це був час, коли я фоново думала про те, ой, я ж обіцяла записати для каналу Міз. Я ж обіцяла, я в цій частині така досить відповідальна людина. Але ж я розумію, що раз не складається, то і я могла можливість, мала можливість на себе подивитися в цьому місці. Я дуже багато чого знаю, і воно багато варіативне. А ще я знаю, напевно, і гарантовано, що фінал буде. Дуже неочікуваний, як взагалі все піде. Найкращий варіант подій це те, як ми ніколи не думали. І ми всю війну йдемо, до речі, оцим найкращим коридором. Ніхто не очікував Харкова. Ну, давайте так. Навіть у ті всі експерти, які сидять, поважні люди зранку до вечора, вони вже знають лекції, читають і на пам'ять знають і всі війни, і всі ігри, і дають біографічні дані всіх ключових гравців в цьому. А тому я точно знаю, що найкращий варіант. Розви розвинення подій і нашої перемоги він неочікуваний. Якщо ми кажемо, чого очікувати, то воно перестає бути очікуваним. Інтерв'ю, яке ви мене взяли, і ви мене в лопотах запитали, да, що буде в травні. Я така раз і да видала там про цю це здивування. І коли це відбулося, я побачила в своїх стрічках, а Ева ж казала, а Ева казала, я відкладаю всі справи, починаю читати і розумію, що мені навіть аж лякливо трохи стало. що Жінка каже: А я чоловіку казала, ось Ева сказала. То чекаємо. А ми казали своїм Ева сказала, то ж будемо. Я зрозуміла, по перше, яка це величезна відповідальність, яка кількість людей дуже хоч, не довіряють своєму серцю там, чи не можуть бути в цьому невизначеності цій. І ми хочемо, хоча б знати, знаєте, як в тому тумані через цих два кроки закінчується дорога, чи я зараз на щось напнуся, чи мені потрібно зараз виставити руки. ну, всі це зрозуміло. Але... Для мене це неправильно. Тож, усе, що ми очікуємо, це добре, це класно, це, але воно буде таким чином. І дай нам Боже, щоб воно було таким неочікуваним здивуванням для всіх, як це буде. А це дуже-дуже багаторівнева структура. Так, звичайно, буде посилення всього. Буде посилення насамперед хаосу в Росії більше цього бардаку, що буде працювати на нас, так можливо, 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 можливо. Але я точно вам в цьому місці не експерт, який готовий надавати природства. і не тому, що я не певна в них, а тому, що треба зберігати тишу, щоб оце найкраще. Неочікуване, а воно розкрилося як чудо. А я рік займаю свою аудиторію, що ми збираємо енергію під чудо. А яке ж це воно чудо, якщо воно очікуване? Чудо неочікуване, до цього не існуюче, ніким не бачене, не усвідомлене, але проявлене. Тож я свою аудиторію отримую в цій парадигмі. не дивлячись на те, як нам всім хочеться, як важко, як хочеться, щоб хтось сказав, от ну, ще потерпіть три місяці, чи там чотири місяці, да, чи, і нам би всім ніби стало б легше. Але така гра. На каналі Містична Історія є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал і приємного вам перегляду!